Через воєнні дії Росії проти України багато українців були вимушені покинути свої домівки. І стало зрозуміло, що цим людям потрібна абсолютно будь-яка допомога. У момент, коли ми отримуємо допомогу від наших нідерландських друзів, це в більшості випадків вони нам допомагають, то ми пробуємо так детально сортуємо, починаючи з одягу, який відкладається частину на напрямки для військових, частина відкладається для шпиталів для військових. І далі віддаємо внутрішньо переміщеним особам для вибору. Тобто вони приходять, обирають собі те, що їм потрібно. Далі так само це робимо по продуктам харчування, що потрібно, відправляється вздовж лінії фронту, і решта можемо видавати внутрішньо переміщеним особам. Це пані Альона, переселенка з міста Харків. Опинившись у абсолютно новому місті, за допомогою разом зі своєю родиною звернулася до волонтерів. Ми є переселенцями з міста Харків. Ми з донькою 10 років, на той момент їй було 9, змушені були покинути місто. 3 квітня був обстріл касетними бомбами, було багато ранених, жертв, і ми змушені були виїхати з міста. Ми звернулися до волонтерів Закарпаття за допомогою у вигляді матрасів, постільного білля. Були видачі, і вони нам дуже допомогли. Дякую їм за це, за підтримку. Побачивши на власні очі, якою важкою може бути благодійна діяльність, переселенка вирішила долучитися до організації, щоб допомогти іншим людям, які так само, як і її сім'я, постраждали від війни. Я, коли прийшла за гуманітарною допомогою, бачу, що тут потрібно допомогти, я підійшла до організатора і попросила, кажу, можна допомогти вам в організації, в допомозі. Речі, які передають особам ВПО, потрапляють до рук волонтерів, дякуючи як небайдужим українцям, так і завдяки підтримці європейських донорів. Ми чуємо про потреби людей, так само передаємо цю інформацію нашим донорам, і вони при нагоді, при можливості свої фінансові долучають так само і інших друзів, котрі можуть допомогти. Окрім гуманітарної допомоги, організація надає внутрішньо переміщеним особам також інші необхідні товари. Взагалі-то це одяг, це матраци та інколи продуктові набори з овочами. ВПО дуже вдячні волонтерам за їх підтримку. Без допомоги волонтерів міста Ужгорода ми б не справилися самі. Звісно, що це велика дуже допомога, і ми дуже за це вдячні. Дуже вдячні людям, котрі допомагають, тому що без цих би людей ми б самі, переселенці, тут би не змогли нормально жити. Ці вдячні очі, погляди і слова подяки – це завжди для мене дуже цінно. Підтримати ВПО може кожен небайдужий українець, зробивши свій маленький, але вагомий внесок в допомогу нашій державі.